Артист Олега Петренка вже контраргументи, я так розумію. Дивіться, і ще дуже важливо, ще дуже важливо. Я хочу Коломойського процитувати з фільму. Якраз в... Так. А він був у фільмі? Так, да, він був у фільмі, він це просто недослідно. А, у «Слідство інфо». Я думав, да, в «Слузі народу». Да, окей. Да, да, да. Він каже, що квартал як бізнес це фікція. Ну, дословно. Що віджати. Ну, він не в цьому контексті говорить. Немає чого просто, віджимати. Віджимати було, нема чого. Це було неможливо. Інтелектуальна власність. Це, ну, це було в голові тих, ці жарти, да, ту продукт. Він був в голові тих, хто створював цей продукт. Тобто це не було мотивацією. Тобто рейдерство не загрожувало кварталю. Ну, як можна було? Ну, давайте там у сценаристів кварталу, да, які створюємо продукт, Янукович мав віджати мозок у кожного, да, і десь там в банці ну, про що ви кажете? Гроші з рахунку так могли, от, могли так зникнути. От, про що ви кажете? Або власність юридичної особи. Тому все, що відбувалося з двома, виключно з двома цілями. Це Коломойський відмивав гроші. І за рахунок брудних грошей розраховувався за продукт кварталу. І Зеленський, як учасник цього бізнесу, він задоволенням не сплачував кошти, по суті, крав в бюджеті. Але не треба, знаєте, цю історію і не переоцінювати, і хто не саме крав недооцінювати всі, власники бізнесу, які не платили гроші, але їх не посадять. Не треба тут переоцінювати. Так само, як і Петра Олексійовича не посадять за офшорні. Тому що це, знаєте, законодавчо дозволені на той момент способи красти з бюджету. Ні. І не платити податки. Тобто люди це робили законними, в, закон, ну, в дозволений, Сергій, відносно законний спосіб. Тому переоцінювати то в тому, що колись там за це посадять, будуть претензії в основному у тих же самих Сполучених Штатів, у правоохоронців, будуть свого часу, я впевнений.